вам сьогодні дарую разом із своєю дружкою Маріанною. Я думаю, ви сьогодні перше влаште її. України Назара Яремчука, до його пісень, до його те, за що ми його любили, що він дуже був близьким. До кожного 1986 рік Назарій приїхав до мене в гості з відомим поетом, земляком нашим Михайлом Ткачем. І каже, Назарія Ремчука. Ми поклоняємо з маленькій доньці Марійці, яка прийшла до нас на свято. Щиро дякуємо. Виростай пошвидше, і наш інститут для тебе буде відкритий. Ми чекаємо тебе, Марійко.